9 травня – 129-й день року за Григоріанським календарем. До закінчення року залишилося 236 днів. Іменинники Василь, Степан, Стефан. В Україні відзначають День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У Євросоюзі відзначають День Європи. У США – День корінного американця. На острові Джерсі – День звільнення. 1865-й. Президент США Ендрю Джонсон офіційно оголосив про закінчення громадянської війни, яка тривала 4 роки і забрала життя 620 тисяч американців. 9 травня 1901 року у Мельбурні на своє перше засідання зібрався австралійський парламент. 1913 рік. На екрани Франції вийшов фільм «Фантомас» режисера Луї Феяда. 54-хвилинна німа перша екранізація пригод зловісного злочинця, якого переслідують інспектор Жюв і журналіст Фандор. 1926-й. Американці Флойд Беннет і Річард Берд на тримоторному літаку конструкції Антона Фокера вперше у світі пролетіли над Північним полюсом на літаку. Політ тривав 15,5 годин. 1950-го року було створено Європейське об'єднання вугілля і сталі – перше європейське співтовариство, що було провісником Євросоюзу. У 1960-му в США надійшли в продаж перші у світі протизаплідні пігулки. 1974-й. У Празі відкрито першу лінію метрополітену. Він з'єднав 9 станцій на відстані понад 6 кілометрів. 9 травня народилися. 1928 року Річард Панчо Гонзалес, американський професійний тенісист, один із найсильніших тенісистів світу у 50-ті роки. У 1961-му Віктор Неборак, український поет, прозаїк, літературознавець, перекладач, есеїст, учасник літ угрупування «Бу-ба-бу», майстерні пси Святого Юра, автор поетичних збірок «Бурштиновий час», «Літаюча голова», епос про 35-ту хату, незавершеного роману «Пан Базіо» та решта. У 1962-му народився Дейв Гаан, британський музикант, вокаліст групи «Депеш Мод».